Хмельницькі театри не припиняють свою роботу, а навпаки, постійно тішать своїх глядачів. Нові вистави анонсували й у театрі імені Старицького. Ми не тільки займаємося тим, що збираємо кошти на підтримку Збройних сил України, військовопоранених, ми також являємося і донаторами безпосередньо в ці напрямки. Але, звичайно, основна діяльність не припинилась. Тобто, в основному ми робимо ті завдання, які поклала на нас держава. Безпосередньо це є нові прем'єри. Серед таких – вистава «Сеньор на мільйон», яка відбудеться 26-27 березня, та поетичні читання у рамках Всеукраїнської Шевченкіани 9 березня. Також творча група театру готує ще одну, не менш цікаву постановку. Це є така інтерактивно-патріотична виховна казка для наших діток, щоб вони розуміли, хто такі були козаки, чому ми будемо асоціювати їх, як ми їх будемо асоціювати Збройними силами України. Це все буде на сучасних таких мемчиках, на сучасних історіях. Так, у виставі планують показати українську міць за часів козацтва та супротив російській навалі сьогодення. Між іншим, одного з козаків гратиме актор, який сам пробув 7 місяців на передовій. Воно перегукується, і це те, що потрібно для дітей. Те, що потрібно їм знати, потрібно вивчати саме козацькі традиції, козацькі звичаї. Все це, звісно, потрібно, це загартовує, це допомагає зберегти в чомусь навіть якийсь здоровий глузд. Сценарій та постановка вистави авторства Юрія Чайки. Чоловік родом із Запоріжжя та завжди захоплювався історією козацтва. У 2014 році прийшла ідея створити оригінальний сценарій для дітей саме, да, за одноіменним мультиком «Як козаки» створити театральну постановку. А вже в 2022 році цей сценарій модернізувався з тими подіями, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Разом з тим Юрій Чайка готує ще одну виставу, проте вже у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок». Вже наразі в нас розпочинається репетиційний процес до вистави «Солодка комедія». Прем'єра відбудеться в кінці березня. І, до слова, ще кілька прем'єр будуть саме за авторства акторів нашого театру. Наприклад, Олена Гащинська – це наша молода акторка «Ляльковод». Вона пише також виставу під назвою «Клубок казок». Також Ігор Брильов – це актор вже з величезним стажем, він вже багато років працює в нашому театрі. Він буде ставити виставу «Петрик П'яточкін». Актори вже звикли виступати між сигналами повітряної тривоги. Безпекою глядачів не нехтують, тож подекуди продовжують вистави в укритті. Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.